Прямий ефір програми «Новий день» продовжується, і я, як господиня цього ефіру, вже зустріла своїх перших гостей. Поруч зі мною знаходиться Микола Букач, доктор педагогічних наук, завідувач кафедрою музичного мистецтва та соціальної роботи, та Тетяна Поліщук, студентка 4-го курсу Національного університету імені Василя Сухомлинського. Доброго ранку, вітаю вас. Сьогодні ви прийшли ділитися своєю радісною для вас подією – посвяти студентів-соцпрацівників. Що це таке і які особливості? Поділіться, будь ласка. Якщо казати про спеціальність соціальна робота, то це особлива дійсно спеціальність. Чому? Тому що ми готуємо фахівців, задача яких – допомагати тим людям, які потребують допомоги. І категорії клієнтів соціальної роботи, вони дуже обширні. Починаючи від матері, яка тільки народила дитину і не знає, до кого звернутися, щоб її допомогли, і закінчуючи людьми похилого віку, які також потребують допомоги, підказки. І тому тут і чорнобильці, тут і діти-сироти, тому дуже широкий контингент. Але якщо казати про особливості, то особливості нашої спеціальності, вони почались вже з моменту відкриття її на Миколаївщині. Як давно відкрито на Миколаївщині вже? Ну, перший набор у нас був у 2001 році. Але цікаво інше. Цікаво те, що, як правило, яким чином відкриваються спеціальності? ВУЗ дає запрос, проходить ліцензування, міністерство дозволяє відкрити спеціальність. А у нас вийшло по-іншому. Сам роботодавець, це головне управління праці соціального захисту, вийшло на міністерство для того, щоб відкрили спеціальну соціальну роботу. Річ у тому, що в 2001 році почали соціальні служби розвиватися, а фахівців не було. І от головне управління вийшло з такою пропозицією, і перша кафедра була організована на базі головного управління. Не в університеті, а на базі головного управління. Тому оце така вийшла в нас перша особливість нашої спеціальності, чим ми відрізняємося від інших спеціальностей. Так. А у вас є вже певні традиції, так, які ви напрацювали. Поділіться ними, будь ласка, що це за традиції? Традиції, так, дійсно, Макаренко свого часу казав, що для того, щоб активно виховувати людину молоду, потрібно використовувати традиції. Бо там, виходить, не стандартний набор якихось дій, а традиції вони об'єднують і студентів, і викладачів. Так от у нас є таке свято, воно поступово виростало, це свято посвятав соціальні працівники. І виникло воно таким чином, що спочатку була ідея, нам потрібно було знайти образ, який би показував і соціальну роботу, і добро, і світло. І от наш викладач Клименюк Наталія Васильівна, вона знайшла таку легенду про Фенікса, який, значить, летить до сонця і несе людям світло і добро. Коли ми знайшли цю ідею, то з конкурсу об'явили студентам, щоб вони намалювали цього Фенікса. Що таке Фенікс? Ми знаємо жар-птиця, ми знаємо якісь птахи. Фенікса не було. І от почався конкурс. І от наш студент, котрий вже закінчив нашу спеціальність, значить, намалював, Петр Кирило намалював такого Фенікса. От, це був початок розробки наших символів. Потім, коли він показав нам цього Фенікса, нам він сподобався, і ми вирішили його зробити у кольорі. Таким чином вийшла емблема нашої спеціальності. Бачите, тут уже... Так, це вже ближче, так? Ближче, так. Да, ближче, і тут вже написана і соціальна робота, тут так. І кафедра написана соціальна робота, і університет. Але більше того, у вас ще навіть є значки, які я бачу на вас, і які ви принесли з собою, так? Тобто це ще один етап. Розкажіть, будь ласка. Коли з'явився оцей другий Фенікс, то ми вирішили, а чому наші студенти не повинні мати отакий значок, щоб вони відрізнялися. Так. І сьогодні у нас оця посвята, коли студенти дають клятву на вірність спеціальності і отримують цей значок. Але питання ось у чому. Ми знаємо, що клятву дає лікар, бо він бореться з хворобами, дає військовий, бо він охороняє нашу державу. Ми вирішили, що ми соціальні працівники, ми боремося з соціальними хворобами, то ми також маємо право давати клятву. І от таке у нас свято, оце посвято в соціальні працівники, тут два таких моменти. Клятва
на вірність соціальній роботі, і ми отримуємо, наші студенти отримують значки. Так, а ця клятва, значить, кожен студент має зачитати цю клятву. Ви її самі писали, так, я розумію цю клятву? Ми разом з студентами писали. Разом з студентами, так, текст, речі. Чудово просто. Скажіть, ви сказали, що будь-хто до вас може звернутися. Ось ви зазначили, що вагітна жінка народила, може звернутися. Так, за допомогою. Яким чином ви можете їй допомогти? Значить, сьогодні при жіночих консультаціях є спеціальні, відкриті спеціальні пункти, де працюють соціальні працівники. І жінка ще до народження може узнати, які її права, на яку допомогу вона може розраховувати. І вже в залежності від ситуації, вже соціальний працівник її спрямовує і допомагає. Бувають такі випадки, коли, наприклад, молода жінка не знає своє майбутнє, не має де жити, і вона хоче відмовитися від дитини. Знову ж таки, тут робота соціального працівника, він допомагає, дивляться, де можна надати житло, як можна допомогти. Так що, от один конкретний приклад, як ми працюємо і допомагаємо. Це дійсно гарні справи. Я переконана, що багато людей до вас звертається з допомогою, так? Чи кожному ви можете приділити увагу? Хоч чимось допомогти? Ви знаєте, от ви задали питання, воно непросте. Чому? Соціальна робота, вона дуже широка. Я від дитини і до людини старого віку. Тому навчити дитину, студента робити добро, для того, щоб навчити робити добро, ми маємо зрозуміти цей процес, як він йде. От, наприклад, ми з вами вирішили виховати мужню людину. Так. От уявіть, ми облажили її пуховими перинами, поставили перед нею телебачення, комп'ютер і розказуємо, от ти маєш бути мужній. Вийде ця людина мужній? Ні. Бо їй потрібно вміння проявляти цю мужність. Те ж саме і доброта. Хочемо ми навчити студентів, щоб вони робили добро, ми маємо забезпечити їм оці умови. Тому у нас дуже багато таких акцій, де наші студенти беруть участь. Це і збір для АТО було, збір продуктів і збір засобів гігієни. Це була робота в шпиталі, наші студенти ходили, допомагали пораненим. Це і робота в дитячих будинках, де діти потребують. Це робота в університеті третього віку з людьми похилого віку. Тобто, але питання, яким чином от студент має знайти, от я хочу працювати з дитиною, чи я хочу з людиною похилого віку. От для цього у нас розроблена система практик. У нас більше 30 баз практик. І от на першому курсі ми студентів показуємо всі бази практик. А студент обирає, от я хочу з цієї категорії, я хочу з цієї категорії. І далі вони пишуть уже курсові роботи, дипломні. І на цій основі людина вирішує для себе, де вона себе краще проявить. От один приклад, останній із прикладів. У нас сьогодні одна дівчинка пише роботу про, здавалося б, несумісні речі – соціальна робота і танці. Вона любить танцювати, любила танцювати. І вирішила навчати танців наших бабушек в університеті третього віку. І сьогодні до неї більше 30 людей записалися на гурток, ходять і танцюють, і на концертах виступають. І вона каже, Миколка, я соціальний працівник, але я хочу ще освіту додатково отримати по танцювальному мистецтву. І далі буду в цьому напрямку працювати. Ось такі моменти через практику, через оце ми робимо такі речі. Танюша, а ви студентка вже четвертого курсу. Напевно, ви теж обрали свою категорію, так, свого часу, якою і кому допомагати. Розкажіть нам, поділіться своїм досвідом, чи все вас вдається. Дякую за питання. Перш за все, хотілося б привітати всіх працівників соціальної сфери з професійним святом, яке було вчора, і побажати міцного здоров'я, і наснаги, натхнення, і побільше вдячних клієнтів. І, звичайно, хочеться зробити акцент на тому, що дійсно я студентка 4-го курсу, і за свої 4 роки навчання я досягла набагато більше, ніж очікувала насправді. Ми проводимо дуже багато волонтерських акцій, звичайно, як говорив Микола Миколаєвич, і гуманітарний кошик для бійців АТО, і працювали в військовому госпіталі. Також дуже важливим є те, що ми залучаємо талановиту молодь до активності у благодійних та недержавних організаціях та державних в цілому. Танюшечка, я переб'ю. Добре залучається молодь? Так. Насправді, на базі практик студенти активно себе рекомендують, мають гарну характеристику. Наприклад, дуже активно співпрацюємо з благодійними організаціями, такі, які допомагають людям, які хворіють на ВІЛ-СНІД. Так,
також це люди, які позбавлені змісту позбавлення волі. Так, звичайно, ми працюємо також із організаціями, які допомагають дітям. Все це дуже старанно виконується нашими студентами, тому що ми відчуваємо відповідальність за цих людей в майбутньому. Це наша професія, це наше покликання, тому що коли йдеш на таку серйозну, я вважаю, професію. Це дійсно серйозно, так. То ти маєш бути чесним по відношенню до себе в першу чергу, а потім вже по відношенню до всіх інших, тому що це наше майбутнє і це якби дуже важливо. А четвертий курс, як далі бачиш своє майбутнє? Безумовно ж продовжувати цю справу, так? Чесно кажучи, дуже важко було спочатку для себе зрозуміти, що ти маєш нести себе людям. І за 4 роки, які я навчаюся в університеті, досягла дуже багато нових, зрозуміла для себе, що ці дисципліни, які ми вивчаємо, технології соціальної роботи, також соціальна політика, ми працюємо з законом. І коли ти оперуєшся цим законом, коли ти знаєш свої права, і ти можеш надати допомогу іншим людям, які розуміють також ці права, підтверджені законом України, Конституцією України, то ми хочемо працювати і надалі для того, щоб ці люди були обізнані в даному питанні і отримували свої допомоги, які передбачені даними законами. А посвята буде завтра, я так розумію, так? О котрій годині залучіть? Можна ж прийти просто подивитися, може хтось захоче, може хтось ще вагається, чи потрібно займатися соціальними питаннями. Будь ласка, зверніться до наших глядачів. Запрошуємо до вас, запрошуємо вас до нас і запрошуємо гостей. У нас завтра в 13.30 в актовій залі Миколаївського національного університету імені Сухомлинського почнеться оце свято нашої посвяти в соціальній працівники. Так що, будь ласка. У нас дуже багато талановитої молоді, танці, співи. Також у нас дуже багато гостей. Приходьте, ми будемо вас чекати із задоволенням. Насправді, вам сподобається. Я теж думаю, що сподобається. Дуже швидко пролетів з вами час. Я вам дякую, що ви такі є. І без всяких там обману кажу, що від вас доброта просто відходить. Ну, просто. Спасибі вам за вашу справу. Отже, у нас в гостях був Микола Букач, доктор педагогічних наук, завідувач кафедрою музичного мистецтва та соціальної сфери, та Тетяна Поліщук, студентка 4-го курсу. Хай вам щастить, успіхів вам в вашій корисній роботі.